мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо ось такий простенький манник у мультиварці. Тісто для такого манника готується елементарно, просто і ще, що дуже зручно, всі практично продукти ми будемо відміряти за допомогою склянки. Об'єм моєї склянки 200 мг. У мисці у мене вже склянка манної крупи, сюди ж додаю склянку молока. Молоко у мене кімнатної температури. Перемішую все за допомогою вінчика і потім залишу, прикривши мисочку кришечкою, десь на 20 хвилиночок, щоб набухла манка. Минуло півгодинки, манка добре набухла, тепер сюди додаю склянку цукру, пакетик ванільного цукру, і обов'язково, аби збалансувати смак, додаю ще сіль чверть чайної ложечки і перемішаю. Далі додаю 50 грамів розтопленого і охолодженого вершкового масла і знову все вимішую. Тут у мене склянка уже просіяного борошна. Буду поступово додавати і щоразу перемішувати. І залишилось додати соду. Тут у мене чайна ложка без гірки. Сюди додаю столову ложку яблучного оцту. Перемішую, виливаю тісто і вимішую. Ось таке в результаті в мене вийшло тісто по консистенції як густа сметана. І готуватиму я свій манник у мультиварці. Чашу я вже змастила маргарином, можна маслом, можна олією без запаху. Переливаю сюди тісто. Кришку мультиварки закриваю, готуватиму ми на програмі випічка 1 годинку. Ось погляньте, який в результаті у мене вийшов манник, він в мене вже практично охолонув і хочу ще його посипати цукровою пудрою. І ось так манник виглядає всередині, м'якенький, пухкенький, абсолютно незатратний по продуктах і елементарно простий в приготуванні. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.